Вже з наступного тижня ужгородці обиратимуть переможців конкурсу «Бюджет громадської ініціативи». Проголосувати можна буде двома способами у період з 4 до 17 листопада включно. Це онлайн через банк ID, в кого є. Заходите на сайт міської ради в розділі «Бюджет громадської ініціативи», там буде позначка «Проголосувати за проект», або знаходити «ЕДЕМ Ужгород проекти громадський бюджет». Голос людина може додати тільки один, за один проект. Наступний варіант голосування – це в ЦНАПі паперові бюлетені. Ця людина приходить з паспортом або інший документ, який засвідчує, що вона проживає або навчається, або працює в місті Ужгороді, заповняє бланк, кидає його в спеціальну урну, і його голос буде зарахований. Більшість з поданих проєктів передбачає встановлення в місті дитячих майданчиків, зокрема у кількох дворах між багатоповерхівками. Серед проєктів є й екологічний. Його спрямування – поширення інформації про правильну утилізацію сміття, зокрема компостування опалого листя. Загалом надійшло 11 проєктів, з яких на голосування допущено 9 – 6 локальних та 3 загальноміські. Згідно положення рішення про бюджет громадської ініціативи, 5 мільйонів виділяється. З цих 5 мільйонів на локальні йде 35% суми, на загальноміські – 65%. Тобто в середньому, якщо так порахувати по бюджету і попередні роки, загальноміські виграють 2, а локальні десь 3-4, в залежності від бюджету, який подав. Фінансування і втілення проєктів заплановане на 2020 рік.